А що це буде? Слушай, муки, по-моему, багато. Нет. Нет, мне кажется. Нет, это так оно и получается. Песочная только готовится. Ё-моё, ребята. Угу. Коля настоял. Ох, и Коля. Что настоял? Да? Я просто попросил. А Китя согласилась. Угу. Китя ничего не оставалось делать, как... Согласиться? Согласиться делать ему печенье. Печиво. Печиво, печиво, господи. Ну що, діло пішло. Угу. Тісто остило. Остило? Остило. Не остило. Ну, полежало немножко, подружилось. Охолодніло. Охолодніло? Да. Холодильник. Трохи подружилось. Так, так. Да, да. Зашибись. Зашибись, Коля говорит, значит. Ви поняли, да, що це буде, да? Чи ми сказали? А я не знаю, що казати. Не сказала. Це буде печиво. Сюрприз. Коля любиме печиво. Він мені доставав, що він хоче чогось солоденького. Це ж бачите, як з ним худать. Разве ж тут похудаєш? А що можна з печеньем худати, я тебе умоляю. Займатися тільки треба і все. Які питання? Будеш, у тебе красиві будуть такі печенюшки. Та мені хоч і те саме, хоч і ладошкою. Главное, чтобы это были печенюшки. Ходил сегодня, ныв, хочу печенье. Да два штуки, больше не будет. Зроби мне печенье. Вон, ну, эти штуки тоже можешь ложить. Да, блин, я их... Что? Ну, скатаю. Да дивись, такие красивые печенюшки получились б. Надкусані, понял? Ну, они ж неравномерно прожарятся, ці сгорять, а ці будуть такі. То що воно буде? Поняла, тут є схема. Ти мені пергамент постелив на цю? Постелю. Давай. Ну, ось далі такий процес. Угу. Беремо, макаємо і викладаємо. Супер, ось такий серйозний процес. Ну, быстро. І не за деньги. І без пальмового масла. А його немає, слушай, в маргарині пальмового масла? Ну, може, там щось є. Можна на олії взагалі робити такі ж. Надо попробовать на олії. Ну, на маслі, ну, на цьому, на маргарині воно якось, знаєш, там, побагаче, вроді як. Ну, хоча воно... Ну, треба пробувати, щоб вивести найкласний рецепт. А, щоб тобі вивести найкласний рецепт, хорошо. Мені взагалі ті мокрі нравляться, поняла? Точніше, як нравляться. Хотілося б їх спробувати. Пряники якісь. Ото в школі такі, да, продавали. Угу. Такі вони вогкі. Вогкі. Ну, такі вони, наче сирі, ну не сирі, поняла? Угу. Такі якісь. Так, ще три штуки треба, да, відковиряти туди. Чи дві? Дві. Угу. А ось вони готові. От такі от красотулечки. Хрумчать так. Клас. І всього-то навчого, йо-моє, півгодини времени, часу. І така красота, вкуснотища. Усім доброго раночку. Дивіться, який в нас раночок. Нам прям вчора, да? Та капець, дощ щось. Ні, вчора, кажу, повезло, що у нас цей. Вчора був цілий день, така класна погода. Да. Вообще не ляпнуло нічого ніде. І сонечко було, і така гарнюсінька була. Класота, класота. Поприбирались трохи вчора. Ну, вчора нам дала погода поработати. Ну, а сьогодні, звісно, вон, бачите, що... З самого ранку задощило. Може, ще й зночі, хто його знає, задощило. В общем, щоб ви розуміли, у нас оце таке зраночку. Ось. О, а ми куди їдемо? Куди ми їдемо? На манікюрчик. Мені Леночка вислала гроші на манікюрчик. Сказала, щоб я зробила красиві пальчики. Ось я буду робити красиві пальчики. Дякую вам велике. Ось, да, зараз такий у нас час, ну що, як є, так і кажу, що робити, якщо така ситуація. Така ситуація у нас недобра по фінансам, ну нічого,
Воно ж, ви знаєте, як буває, як зебра. Є чорна полоса, є біла полоса. Так що так. Це зараз Кіця мене відвезе на манікюр, а сам поїде, йому там треба трошечки поробити. Ну, є маленька така роботенка. Ось. Там людям він робив ремонт, то вони купили дзеркало красиве, там з підсвітками, там со всякою ерундістикою. То треба в плитки продирявити це все і, ну, в общем, ви поняли, да, причепити це дзеркало. Ну що, дощ у нас цілий день прогнозується. Ось, дивіться, зробила я ось такі кихтики. Кихтики, кихтики. Такі вони симпотні ось. Клас, клас. О, ну все, людиною почувствовала. Ще приснички зробити, покрасити, це було взагалі чудово. Так, заїхали в садовий центр, мама Коліна попросила це, землю, да? Для, угу. Ось тут у нас багато-багато, да, для розсади. То купили землю для розсади і додому. А, ще і балон заправити чудово, газовий. Чудово, заправимо десь по дорозі. Да, і все, і додому. Набере все, мабуть. Угу. Ну, задощило, воно і не прикращається, так? Так, що, взагалі. Іде, іде. Вилило і за вчора, і за сьогодні, як кажуть. Все, додомочку. Зараз багато так землі, багато усього тут. Так, так. Великий вибір. Так. Були б тільки гроші. Ну що, дівчата і хлоп'ята, нічого сьогодні і не знімала, окрім цих кихтиків своїх, ось таких добреньких. Бо що? Бо сьогодні дощ. Цілий день. Да? Трошечки, зовсім трошки, бо в мене щось іжого починає. Я гострого не хочу. Бачите, яка у нас вечеря? Ну хто це так, таке їсть на ніч? Хто це таке їсть на ніч? Тільки ми. Худаючі. Це у нас ПП-питання. Да. Так, да. Оце таке питання. Хороше, це таке питання. Ніяк не можемо все ж таки вибрати день, коли треба починати. Да? Коли вже... Ніяк ми не можемо вибрати день, коли вже треба починати худати. Худати від слова худа. Тому це неправильно, да? Так, так. Треба якесь друге слово придумати, може тоді почнеться все. Ой, коротше, капець. Коротше, що, ну що? Все, нічого сьогодні не знімали. Такий день ми, що, то відео я монтувала, то сиділи, блін, балакали про свої там плани, то поприбирались трошки, там не прибирались, та куча таки лежить. З цими, з речами, да. Коротше, це, та і все. І що, посиділи, подивились трошки телек. І що, і нічого. Потім я побалакала з дівчинкою. Ось. Дуже давненько ми не спілкувалися. Юночка, привіт, якщо будеш дивитися. Ось, та взагалі, всім-всім-всім, привітики. З ким ми давно не спілкувалися? А то я ж кажу, з цими роботами, заботами, з каналом, то з цим, щось якось воно все ніяк. Ось, тому так, все. Всім приємно, хто їсть з нами, хто вечеряє з нами такими, такими смаченими пепешними крильцями з печіночкою. Все, з завтрашнього дня почнемо правильно питатися. Всім на добраніч, коротше. День пішов в одне місце з-за такої погоди. Так що так. Нічого. Нічого, да. А, хто не знав? Бурі магнітні. Березневі, йо-майо, казали, що весь березень буде, і оце 20-21, да? Такі сильненькі магнітні бурі, тому в мене сьогодні боліла голова, і Колі теж боліла голова, і, коротше, взагалі ми вирішили собі зробити день ніфіга не ділення. Ну, так у нас і вийшло. Зато ми сиділи і планували, це теж треба, да? Звісно, я без цього. Так, все, всім на добраніч. Так, усім доброго ранку. Ну, у нас, по крайній мірі, ранок. Коротше, доброго дня. Обіцяв вам показати свої колонки. І все, знаєте, ніяк не доходить до цього руки. Руки. Це ж треба взяти, собратися, скачати треки. Желательно ті, що цей, ну, YouTube пропускає, ютубовський. Ось. Тому зараз я вам їх покажу. І ми їх трошки послухаємо.
И я думаю, слухать надо вам в наушниках, ну, желательно. Тому що через телефон звука не буде нормального, ви не почуєте. І через телевізор, якщо ви дивитесь на телевізорі, то я думаю, теж звук буде так собі. Ось. І цей телефон наче передає звук добре. У нього два мікрофони, він пише лівим і правим каналом. Так що, дивимось. Ось так вони виглядають здалеку. Ну, здалеку вони виглядають добріше, ніж зблизька. Ось. Треба, звісно, ще їх робити і робити. Ну, у мене такі, поняли, ефект старини присутствує, як бачите. Десь ось, бачите, плохо зашпаклював. Ось, і воно показує. Ну, що я вам скажу? Мені це, знаєте, це на звук геть не впливає. Вони всі проклеєні. Ось, всі шви пройдені цим. Спочатку я клеїв силіконом, да? І потім без клея. Клей я тут не использовал, хотя можно было ПВА использовать. Я их просто на силикон и скручивал. Все, короче, я зашпаклював, покрасив. Ось, и тільки бачите, ось задня стенка, вона у мене прикручена на, ну, свежими такими, короче, видно саморези, да? Це можна взять, заклеить белими такими кругляшками, продаються в епіцентрі. Це вообще не суть. Так, що по колонці? Давайте я трошечки вам покажу, що я тут зробив. Я не знаю, вам це цікаво чи ні, але ви казали, що там вийшло чи ні, питали всі. Ось, багато людей питало, тому показую. Ось тут робочий об'єм десь 15-16 літрів. От. Ось такий, ось така у нас фазоінвертор такий, така, не знаю як сказати. Ось. Ось тут ззаді з одної, бачите, в одної колонки я втулив усе, що треба. Ось тут у мене усилитель двохканальний. Це в мене був ще в Жигулі купляв усилитель для сабвуфера. Ось я підключав мостовим, поняли, і був просто на сабвуфер. А зараз він підключений два канали. Два канали. Ось вони по 75 Вт, по-моєму. Да, 2 по 75. А так тут же написано 2 по 75, поняли? 2 по 75. Это самое. Так, що у нас тут є? Тут у нас є блок питання на 12 вольт. Вот. 20 ампер мощности. Це у нас Bluetooth модуль. Ну, бачите, можна ще USB-флешку вставити, радіо тут є, короче. Можна треки переключати, ну таке, короче, поняли, щоб не проводами підключатися. І я вам скажу, достатньо качественно приймає звук оця фіндіфлюшечка і передає його. Тобто різниці по звуку я не ощутив. Ось коли я підключав напряму тюльпанами звук і через цю штуку. Тобто, взагалі, різниці немає. Не обращаю внимания, кабель старий, ну, то це можна поміняти. Так, що там, кросовери? Кросовери? Да, по-моєму, кросовери. Ось, вони йшли з динаміками. Ось, тулив я крутив, як ви пам'ятаєте, да? Тулив я крутив, хотів зробити трубу Войта. Ось, з динаміками 10 ГДШ маяковськими. Ось, хто знає. То я вам скажу, вони широкополосні, да, у них все є, але ж на високій громкості вони починають западати, не знаю, завалюватися. Бас не дають, не давали ті динаміки. Ось, і високі теж вони трошечки тірялися, коли сильний більший бас. То я прийшов до такого виводу, що треба зробити, щоб краще купити автомобільні динаміки, ось компонентні, уже з кросоверами, щоб, знаєте, не мучитися, нічого не підбирати. Тобто це у нас грає середню частоту і низ, ось, а це грає у нас чисто високі. Все, давайте тепер трошки послухаємо. Коротше, довго я мудохався, я вам скажу. Включається воно поки просто в розетку. О, ту-ду-дун, кебуду, кебюду, коротше, поняли, так? Да? Ну, китайський, китайська штучка. Ось, так, все, підключилися. Шукаємо папочку. Папки, закачав спеціальну папочку я. Так, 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 нова музичка. Ось, це у нас. Ну, це у нас чисто те, що YouTube, воно може нас, ну, воно пропускає.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Так. Some things are not the same as they were a year ago. But all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Даже не знаю, що його включати, розумієте? Ось, щоб ви почули. Блін, телефон не захватує все. Оба. Короче, як ви чуєте, бас присутствує. Ну, якщо ви в наушниках слухаєте. Зараз подивимося, що тут ще є. Може, щось інструментальне. Ой. Ну, гітари тут багато. Так, все, ребятки. Що зміг, те показав, розказав. Ось. Хто хоче таке щось повторити, я вам скажу проще простого. Ось. Нюанси. Ну, якщо є якісь нюанси, питайте, я щось підскажу, чого я знаю. Я 3 місяці, блін, займався ними. Якщо не... Ну, да, десь 3 місяці я шукав, розбирався, узнавав, що, як, до чого. І я вам скажу, за адекватну ціну, блін, можна зробити собі офігенні колонки.